Слава Україні! Шановні пані та панове, до вашої уваги щоденне зведення прес-центру щодо ситуації в районі проведення операції Об'єднаних сил. Впродовж поточної доби збройні формування Російської Федерації та її найманці 6 разів порушили режим припинення вогню. Противник обстріляв позиції наших підрозділів з мінометів калібру 120 мм, а також РПГ, автоматичних гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. В районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід» противник здійснив 4 обстріли позицій Об'єднаних сил. Поблизу Новогригорівки з мінометів калібру 120 мм, неподалік Талаківки та Водяного зі станкових автоматичних гранатометів, біля Авдіївки з РПГ автоматичних гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. В районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Північ» російські окупаційні війська здійснили 2 обстріли наших позицій. Біля Новозванівки з ручних протитанкових та автоматичних гранатометів, неподалік Новолуганського з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї та автоматичних гранатометів. Впродовж поточної доби втрат внаслідок обстрілів серед особового складу Об'єднаних сил не було. Тривають заходи з розведення сил і засобів з обох сторін дзеркально на ділянці номер 2 у районі населеного пункту Золоте 4 Луганської області. Сьогодні представники вітчизняних та закордонних ЗМІ відвідали ділянку розведення номер 2, оглянули обладнані позиції українських військових, які ті зайняли після 3-денного етапу відведення сил та засобів. Окрім армійців, СЦКК, очільників Національної поліції та Національної гвардії України, в ООС журналісти мали змогу поспілкуватися з жителями населеного пункту Катеринівка. 3 листопада на ділянці номер 2 розпочнуться заходи з пошуку та знищення вибухонебезпечних предметів і демонтажу споруд. 1 листопада збройні формування Російської Федерації та її найманці 13 разів порушили режим припинення вогню. Противник обстріляв позиції підрозділів Об'єднаних сил із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 120 мм, а також з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Факти ворожого вогню були зафіксовані неподалік Старогнатівки, Талаківки, Новогнатівки, хутора Вільного, Майорська, Водяного, Мар'їнки, Луганського, Троїцького та Новолуганського. Минулої доби втрат внаслідок обстрілів серед особового складу Об'єднаних сил не було. Вчора представниками Національної поліції України та військовослужбовцями Національної гвардії України зі складу Об'єднаних сил серед цивільного населення розкрито 2 грабежі, 9 крадіжок, 1 факт незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами і 13 фактів з наркотичними засобами. Через контрольні пункти в'їзду-виїзду на контрольовану об'єднаними силами територію в'їхали 19 019 осіб та 2476 транспортних засобів. У зворотному напрямку лінію зіткнення перетнули 19 509 осіб та 2567 транспортних засобів. У пропуску через лінію розмежування з різних причин було відмовлено 31 особі. Військово-цивільні адміністрації та правоохоронні органи в районі проведення операції працюють у режимі «жовтий», який введено 28 жовтня 2019 року. Підрозділи Об'єднаних сил дотримуються умов припинення вогню та перебувають на поготові до будь-яких підступних та провокаційних дій противника. Постановлення Совета Федерації Федерального Собрання Російської Федерації об використанні вооружених сил Российской Федерации на территории Украины. Совет Федерации Федерального Собрания Российской Федерации постановляет: 1. Дать согласие президенту Российской Федерации на использование вооруженных сил Российской Федерации на территории Украины. Кто за то, чтобы принять это постановление в целом в редакции, предложенной 2 комитетами, прошу голосовать. Идет голосование. Решение принято единогласно. После начала развода войск в поселке Золотом успех решили закрепить и в Петровском. Главное теперь, как отвести военных скрытно, чтобы ни один нацик не заметил и не поднял вой. Еще неплохо было бы занять все частные дома в селах Петровском и Богдановке, дабы нацики не успели переехать, перекочевать и организовать свой новый так называемый «останний блокпост». Вооруженные формирования сепаратистов и украинские войска должны отойти друг от друга на 2 километра. С этим согласны не все жители Золотого. Опасаются, что оставленные позиции
займут пророссийские боевики. Неплохо было бы занять все частные дома в селах Петровском и Богдановке, дабы нацики не успели переехать, перекочевать и организовать свой новый так называемый останний блокпост. Куда могут уйти войска украинские, это дальше продвигаться на свои границы, которые законные границы наши украинские, а не оккупанты там должны находиться. Два дня назад успокаивать жителей Золотого приезжал и украинский президент. Он пообщался и с участниками акции «Последний блокпост», который в населенном пункте организовали противники отвода войск. Среди них несколько десятков волонтеров и ветеранов-добровольцев, вооруженных, уточнили в полиции. Зеленский просил их сдать оружие и верить в дипломатию. Все одно будь-яка війна, вона закінчується будь-якою дипломатією. Визиту Владимира Зеленского в Золотое предшествовал упрек со стороны российского президента Владимира Путина. Он заявил, что Зеленский не может обеспечить выполнение достигнутых договоренностей. Что мы сейчас наблюдаем? Договорились о разводе сил? Никак. Еще неплохо было бы занять все частные дома в селах Петровском и Богдановке, дабы нацики не успели переехать, перекочевать и организовать свой новый так называемый останний блокпост.